Цього дня, 13 лютого у 2015 році, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. Прапорщик Діхтяр Іван Іванович. Молодший сержант міліції Домченко Владислав Анатолійович. Старшина Єлефтеріаді Валерій Степанович. Солдат Іволга Сергій Олексійович. Старший лейтенант Каморников Денис Миколаєвич. Молодший сержант міліції Карпо Сергій Едуардович. Молодший сержант міліції Лаговський Віктор Анатолійович. Рапорщик міліції Лехмінко Ігор Ігорович, Солдат Орловський Петро Орестович, Старший солдат Павлюк Олег В'ячеславович, Солдат Рязков Микола Васильович. Солдат Сич Тарас Степанович. Молодший сержант міліції Стрілець Дмитро Анатолійович. Повік не забудемо. Подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях, за нашу вільну незалежну Україну. Вічна слава героям!